добрі люди, і з Різдвом Христом, що вам щастя квітло вінком калином, що над вашим домом слава панувала, а під мирним дахом любов розцвітала. Темної ночі зорі засяяли, ангели людям радість віщали. У Вифлеємі встанні на сіні, Христос родився нам на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Ми прибули, Господарю, до вашої хати. Хочемо вам, Господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя. Щоб ми її проживали і біди не знали. А чи знаєш, Господарю, що Бог народився? У вертепі на солонці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми її проживали. Маленька колядниця, у мене шубка колятенька, а колядка, бачите, ні, вчила я і тріні. Ми прийшли до вас до хати, щоб усіх вас привітати. І з Різдвом Христовим будьте всі здорові. Христос!